Ця стіна у центрі Хмельницького слугує для випадкових графіті. Вона явно не прикрашає нашого міста. Надписи, що з'являються, зафарбовують, та це не надто допомагає. Дати ради таким художникам можна, треба, аби стіну розмалювали справжні живописці. Підлітки пачкають стіни, люди закрашують, потім знову не пачкають, і ця боротьба триває дуже довго. Тому у нас є така практика, ми помітили, що якщо там робиться малюнок, вже ніхто не пачкає. Ми хочемо все ж таки створити ще один мурал в місті, і тоді вже буде їх там 7-8, а якщо ми ще зробимо 3, в планах є, то вже це буде ціла галерея під відкритим небом. Малюватимуть одесити, з тематикою теж визначилися. Екологія нині не залишає нікого байдужим. Втім, ані з формою, ані з наповненням поки що вирішили не експериментувати. Буде велике зелене дерево, дівчинка буде гойдатися на гойдальці, буде велосипед, буде куля повітряна. Тобто ми хочемо, він якось захоче у людей звертати увагу на енергію, яка відновлюється. Саме цей проект отримав найбільшу підтримку конкурсної комісії громадських ініціатив. Адже мурал – лише частина із запланованих заходів, присвячених відзначенню 30-річчя побратимської угоди між Хмельницьким та американським Модесто. Саме в цьому місті вперше запровадили і так звані парклети. Один такий комплекс планують створити у Хмельницькому. Це така маленька відпочинкова зона, де пішоход може зупинитися 5 хвилин, відпочити, підзарядити телефон, прочитати новини, випити каву. Але вони робляться в нестандартних місцях. Так. Для активістів, які трошки в темі, це така боротьба між автомобілями і пішоходами. Усе це має з'явитися до 2 серпня, тоді відзначатимуть річницю святом на Майдані Незалежності. Друге місце у громадських ініціативах посів кардинально інший проект – підтримка грудного вигодовування, який реалізовують у Хмельницькій міській дитячій лікарні. Буде створена кімната для мам, для годування груддю, де будуть сучасні стерилізатори всього необхідного – це молоко від смоктувачів, пляшечок. Тоді, коли дитина не може брати грудь, а змушена вигодовуватися шляхом зонду, стідженим молоком. Це будуть холодильник для зберігання грудного молока, це буде праска для прасування, стерилізації одягу дитячого. Це будуть комфортні умови для спілкування з консультантом по грудному вигодовуванню або іншим психологом. Бо грудне вигодовування найважливіше, чи мама може допомогти хворій дитині. Орієнтована ціна цього проекту – 57 тисяч, з них 9 – внесок громадської організації. Світанок, до речі, здобув перемогу одразу із 2 проєктів. Ще 96 тисяч гривень виділять із казни Хмельницького на продовження минулорічної ініціативи «Жінок. Допомога в пологи». Зверталось досить багато жінок, за що ми їм дуже вдячні, тому що ми розуміємо, що ми потрібні. Зверталися дружини АТО, малозабезпечені, мами-одиначки. Тобто надали майже, не було такої жінки, яка не отримала від нас допомогу. Так роздали аж 90 сумок. На 2017-й запланували таку ж кількість. А в іншому мікрорайоні допомагають переважно чоловікам. Благодійна організація «Сіон» вже майже десятиліття надає підтримку людям, котрі звільнилися із місць позбавлення волі. Це оформлення документів, це переадресація їх в реабілітаційні центри, тому що багато з них не адаптовані до життя на свободі, і деякі з них навіть не розуміють, як правильно спілкуватися з людьми. Вони мають можливість тут переодеться, помитися, покушати, якщо треба, і далі ми їх перенаправляємо вже в далі необхідні якісь інстанції. Зробити умови перебування у центрі комфортнішими покликаний проект громадських ініціатив. Останній ремонт у приміщенні проводили майже десятиліття тому. За 9 років душова кабіна потріскалася, а пральна машина не витримує такого навантаження. В самому початку був зроблений серйозний ремонт, була закуплена відповідна апаратура, було придбане обладнання, душова кабінка, кухонні там приналежності, все, якісь комп'ютери. Но за это время все пришло уже в такой вид, что нуждается просто в замене. Для цього місту виділить 100 тисяч гривень. Ще 18 тисяч члени громадської організації дістануть зі своїх кишень, адже кожен із них відчув на власній шкірі, як важко вийти з в'язниці і не знати, куди подітися. Намагаються допомогти людям знову не потрапити за грати. Щороку через центр проходить більше як 1000 звільнених із місць позбавлення волі. Усім цим людям потрібна підтримка. Допоможуть громадські ініціативи і театралам. Кілька місяців тому в місті утворили організацію, котра займається створенням умов для розвитку незалежного театру. Їм вже виділили приміщення, тож гроші
гроші витратять на ремонт. Приймали участь в громадських ініціативах для того, щоб якось ту територію, яка буде нам надана, її окультурити і зробити прийнятною до вистав, перформансів. Гроші з міського бюджету витратять переважно на ремонт приміщення. Стіни хочуть зробити чорного кольору і встановити лави для глядачів. Крім того, частину грошей доведеться витратити і на придбання необхідної для сцени техніки. А от громадська організація «Сучасна Україна» на техніку вже не витрачатиметься. Усе вже придбали. Ось такими квадрокоптерами спочатку зніматимуть місто, проект «Небесний Проскурів». Щось подібне зняли про Дубаї та обіцяють Хмельницький зробити значно масштабнішим. Буде панорам десь близько з неба, 100-120 панорам буде, тільки з неба. Вони будуть зшиті всі в один тур, який буде з інтерактивною картою. Можна буде, подорожуючи по місцевості з неба, там будуть на різних висотах панорами, наприклад, там 500 метрів на основних ділянках міста, ну, в основних мікрорайонах. Потім будуть на 200 метрах над основним перехрестям, скажімо так, і вже по місцях, в залежності від того, ще будуть на 50 метрах панорами. До кінця літа, доки погода сприятиме, зніматимуть панорами міста. Потім із відзнятого матеріалу створюватимуть 3D-путівник по Проскурову. Він теж буде включати в себе близько 100 визначних місць міста Хмельницького. Там історично-архітектурні пам'ятки, якісь культурні і так далі. На них можна буде перейти з небесної панорами на цю наземну панораму, теж побачити місце, в якому ви знаходитесь. Там може бути відображатися аудіо або відеоінформація про це. Хоч громадська організація зовсім молода, та за плечима у чоловіків чимало досвіду у створенні подібних проєктів. Вони давно співпрацюють із Гуглом та захотіли залишити й по собі слід у історії Хмельницького. Місто з висоти пташиного польоту, центр розвитку театру та кімната грудного вигодовування. Всього 17 проєктів реалізують 2017-му у рамках програми «Громадські ініціативи». Стали найкращими в рейтингу. І, власне, ми використали повністю наш фінансовий ресурс, який був виділений, тобто це 1 400 000 гривень. Сподіваємося, що вони успішно будуть реалізовані до кінця поточного року. Низькі за своєю інноваційною підходом проекти вони цього року вже фактично не проходили. Тобто типові просто дитячий майданчик встановити в будь-якому мікрорайоні міста, він цього року такі проекти вже не проходили. Тобто проходили проекти, які дають якусь інноваційність, зміни. Обов'язкова умова участі – співфінансування проекту громадської організації, що пропонує ту чи іншу ідею. Її власний внесок повинен складати не менше, ніж 15% від загальної суми вартості робіт. Так, цьогоріч конкурсанти-переможці вкладатимуть від 7 до 75 тисяч гривень у втілення в життя власної ідеї. А вже восени міська рада визначатиме переможців ще одного конкурсу бюджету участі. Змагатися за перемогу у ньому можуть окремі громадяни. І співфінансування від них вже не вимагатимуть. Наталка Бахамен, Сергій Криштоп, Роман Судаков, Олександр Галян. Підсумки тижня, телеканал «Ексклюзив».